Спити і бачити жахіття. ТСН радить негайно взятися за власне здоров'я. Екзотерики та медики по-різному тлумачать жахіття, але обидві сторони сходяться. Страшне без причини не сниться. Як спати без жахів, розкаже Марина Макущенко. Люди біжуть, це куча страху, куча крика. Ніхто не знає, хто куди біжить, старається, розумієте, кожен врятуватися, повітря там зривається. 15 років апокаліпсису. Ця жінка бачила на власні очі всі біди людства. Бачити хвилю, там, я не знаю, вже 40-метрову, на яку ти дивишся там відстані, там буквально там, я не знаю, таким 10 метрів. Ну це ж жахливо. Після таких ночей подушка не вабить. Люди, яких систематично мучать жахливі сни, бояться спати, а вдень ходять як сонні мухи. Чому саме цунамі, а не павуки або дракони? Езотерики шукають сенс снів у картах. Швидко показують людині картинки. Треба обрати щось схоже на сон і трактувати причину. Чоловік здержує бика та про роботу з внутрішньої агресії. Приступаем. Вікторія досліджує шаманські практики. Учить після сну отак медитувати і вигадувати гарний кінець поганої історії. Так роблять шамани в Індонезії, а індіанці в Північній Америці на жах ідуть зі зброєю, пасткою для снів. Це плетіння, воно по преданню способно улавлювати наші плохі сни. Вони запутуються от в цьому от плетінні. Ледь не стали пасткою для Оксани її жахіття. Вона шукала причину в мозку, коли вона була в горлянці. З 25 років я знаю, що я вночі храплю. Але лише після обстеження в лабораторії сну зрозуміла масштаб проблеми. У жінки виявилось апноє – затримка дихання уві сні. Щоби людина не задихнулась, мозок сигналізує снами. Мозок запускає команду, дає любе сновидіння, щоб він прокинувся. Найчастіші сюжети при такій хворобі – апокаліптичні і задушливі. Це пірнання під воду, не встигають ніби виплисти. Дихання не вистачає. Падіння з висоти з затримкою дихання з переляку. Душать, просто хтось нападає ззаді або мотузкою, або руками просто тисне під впливом тих фільмів, які вони бачать. Ну, хтось зранку розповідає так, ніби трактор про мені пройшовся і обіцяв повернутися. Тобто якийсь тиск, ніби хтось давить, ніби хтось тисне. Наслідки поганого сну одного можуть відчути десятки. Щотретє ДТП стається наслідок засинання водія за кермом. Соціальна реклама закликає бути бадьорим. А лікарі закликають добре спати, але в ліжку, бо бадьорість за рахунок тонізаторів лише погіршить проблему. Для цього треба дотримуватись культури сну. Ми проведемо експеримент. Доба без культур є. І подивимося, що мені насниться. Я жайворонок, і зазвичай після 10-ї вечора мене нічого не цікавить, але сьогодні в мене на ніч інші плани. За годину до мене під'єднають давачі і дротики у лабораторії сну. А до цього я мушу слухатися настанов лікаря, тобто найдатися до схочу, не гребувати допінгами, гуляти без відпочинку і дуже багато працювати. І тоді жахіття не пройдуть повз мого ліжка. Знімати почнемо ще задовго до обстеження. Завдання вечора побільше – наїстися канапок і солодощів. Додому після свята я повернулася далеко за північ. На сон часу геть мало. Наступного дня працюю на ранкові випуски новин. Це означає, що журналісти та оператори приїжджають на телеканал о 4-й ранку. Сніданок після гулянки викликає огиду. Максимум кава. Далі зйомки, візит до стоматолога і ще робота. Апетит з'явився лише на ніч. Програма про ядерну небезпеку, кіно про прибульців – усе за рецептом лікаря. Вам що, не спиться? Тоді ці лікарі прийдуть і за вами для того, щоб зламати старі звички і навчити, як то воно правильно спати. Наприклад, ведмедика мені ще залишать, а от шаманські забобони для чистоти експерименту доведеться віддати. На мого особистого Фредді Крюгера полюватиме офіційна медицина. Усю ніч лікарі стежитимуть за моїми очима, тиском, мозком, рухами ніг і поведінкою серця. Скільки ви спали цю ніч? 3 години. Ви не спали? Ні. Алкоголь употребляли? Свіжа. Камера тут місцева, оператор повернеться лише о 7-й ранку. Пласки тобі розплачити? Звичайно, після всього, що розповів лікар, мені передусім наснилося, що я хрупунка. На щастя, храпу не було, але погані сни я випросила. Доброго ранку. Бурлили, сверлили, рвали. Рвала, потім випадала.
У вісні випадали зуби. Тепер подивимося, чи все на місці за показниками. Подивимося, як ви себе замучили. Напружена енцефалограма, поверхневий сон, відсутність дихання 33 секунди за ніч. Щоб прийти в норму, мені знадобиться кілька днів повноцінного сну і харчування. Сни, кошмари, сновидіння, страхи, фобії, що хочете. Але коли у людини починається нормальний сон, до 100% всіх проблем можна ліквідувати. При апної лікарі прописують маску. Саме вона позбавила страхіть Оксану і сотень інших пацієнтів. Але це діє за умови, що людина змусить себе вночі спати. Ні магічна, ані медична пастка для сновидінь не допоможуть, коли людині їх дивитися. Просто ніколи. Марина Макущенко, Андрій Марченко, Алла Пас, Андрій Сукоренко, Костянтин Коробов, ТСН 1+1.